А Олег Дунда долучається до нас, народний депутат від фракції «Слуга народу». Пане Олеже, вітаю вас. Вітаю, доброго вечора. Наша улюблена тема. Да, це наше. Я сподіваюся, що це увійде в історію. А давайте почнемо із указу президента про історичні землі. Це важливий документ, справді. І який далі алгоритм дій для Кабміну, для Верховної Ради? Що далі після цього указу? Ну, по-перше, я хотів би наголосити, це Україна, держава Україна, ми прагнемо її відновити за кордоном 91-го року. Ніхто не прагне включити до себе Кубань або там Курськ, Брянськ. Наше єдине прагнення лише, щоб Кубань, Брянськ отримали свою окрему незалежність. А далі вже гуртувалися як незалежні держави навколо Києва на відповідних угодах там про союзи, про співробітництво і так далі, і так далі. Але вони мають право створити свою окремі держави і незалежні. А ми, відповідно, будемо лідером в цьому регіоні. Іншого майбутнього для Києва, для України взагалі не може бути. Відносно того, що подалі. Зараз працює тимчасово, хотів сказати, слідча комісія, спеціальна комісія. Потім, може, коли буде трибунал над Путіним, над існуючою, там, над пропагандистами, над Шойгу, над всім оцим безладом, що там зараз коїться, можливо, вона перетвориться і на слідчу комісію. Але ми доживемо до цього часу. Так от, спеціальна комісія, в тому числі, виконуючи і цей указ, і виконуючи взагалі стратегічний державний напрямок розвитку країни, зараз найближчим часом напрацює відповідні законодавчі акти, які будуть там, я маю надії, там протягом 2-3 місяців ухвалені в сесійній залі, стосовно того, як Україна буде створювати державний підхід і державну програму, політичну програму стосовно цих територій, які оточують Україну, Курська, Брянська, які відносини вони мають бути, як ми будемо їх підтримувати, в тому числі і на дипломатичному рівні, і на науковому. Найближчим часом буде в Києві проведено дуже багато форумів, в тому числі історико-наукові, стосовно розвитку культури, науки, відносин саме з цими територіями. Поширення інформації, що таке Україна, яка вона має відношення, і яке мало минуле і майбутнє з цими територіями. Багато чого в цьому напрямку буде виконано. А може тоді, якщо завдання збільшуються для спеціальної комісії по поневоленим народам, чи вона буде розширюватися? Ні, завдання не збільшується, так само у початку і планувалося. Інше питання, що оцей указ президента, він фактично підтвердив, що це є державницька позиція України. Тобто це не є окрема там позиція окремих депутатів або частини депутатів. Це є державна програма, яка мусить виконуватися. Це наш напрямок, куди ми повинні прямувати. Більше того, ми повинні усвідомити собі одну думку. Не існує перемоги України по кордону 91-го року. Наш ворог зробив все для того, щоб після перемоги вони не існували. Тобто наша перемога, безумовно, це знищення цієї російської імперії, цієї структури загрози, що знаходиться на сході від нас. Але не потрібно думати, що нібито ми маршем разом там з нашими ЗСУ зайдемо на Червону площу. До речі, хотілось би, але навряд чи. Ні, там це народ БНР заходить. БНР. Або там поряд є, там, здається, Твєрі, Рязань, тобто там є кому заходити. Ці процеси будуть відбуватися, а безумовно ми будемо допомагати, щоб це відбувалося паралельно за рахунок внутрішніх ресурсів Російської імперії. Те, що ми бачили, відбувається в Башкортостані. Те, що відбувається саме зараз в Якуті. Так само там прояви національної ідеї, прояви там так само почалися мітинги стосовно того, що якути повинні жити окремо, що вони повинні планувати своє життя окремо від метрополії і Російської імперії. Таке саме буде відбуватися навколо. Більше того, я не просто так сказав про Твері і Калугу. Те, що у нас існує міф, не тільки у нас, він існує взагалі по світу, що є така велика нація русських. Росія-русські. Не росіяни, а русські. Їх не існує. Тобто станом на сьогодні ту інформацію, що маємо, і ті опитування, що ми маємо, є сибірці, вони взагалі не русські. Є уральці, це Екатеринбург, так само немає до русських жодного відношення. Є представники Смоленську, відповідно, вони так само ненавидять, до речі,
і Москву, як і буряти, і стови, і скалмики. А русські – це, скоріш за все, така невеличка територія, там Москва і Московська область, не більше того. Ну, можливо, ще там трошки. Але більше вони не мають права претендувати ні на що взагалі. І оце саме будемо пояснювати не тільки в Україні. Хоча я не розумію, кому можна в Україні пояснювати, напевно, Бойко і Шуфричу. Але більшість і так це розуміє. Це будемо пояснювати нашим західним партнерам найближчим часом. Вони будуть складати дуже велику і вагому частку присутності на цих форумах стосовно майбутніх незалежних республік, держав на теренах Російської імперії. А оці мітинги у Башкортостані, вони якось швидко вляглися і, ну, можливо, для росіян там на перший погляд буде здаватися, що все це вичерпана історія. А неочевидні наслідки від цих мітингів які? Це не вичерпана історія, абсолютно. Це лише початок. Той вир емоцій, який існує, який ми побачили, він існує. Інше питання, що інформаційно його придушують, намагаєтеся, щоб воно не проявлялося в публічному просторі. Але те, що ми говоримо останній рік про те, що на всіх теренах, на всіх колоніях Російської імперії основна ідея, яка всіх об'єднує, незалежно від того, де вони присутні, чи то Екатеринбург, чи то Хабаров, чи це Калмикія, це геть від Москви, досвід кормити Москву. Це об'єднує абсолютно всі території, абсолютно всі колонії. І цей мітинг, до речі, дуже важливий, що десь півроку тому відбувався інший мітинг на підтримку активістки Чанишева, здається, і прізвище, активістки Навального, так званий антикорупційний мітинг. Так от під цими гаслами в Башкортостані, в Уфі не зібралось нікого взагалі. А тут місцевий активіст, який невідомий взагалі за кордонами Башкортостану, який виходить з гаслом про те, що розпоряджатися, хазяйнувати на цій землі повинні лише башкіри, що потрібно гнати геть парашутістів у вигляді там Хабірова та інших. І майбутнє Башкортостану – це окрема незалежна територія. Вона за мить збирає тисячний мітинг. Більше того, люди, які ми вважали, що вони не готові протестувати, вони готові в даному випадку були йти проти ОМОНу, проти влади, проти збройної поліції і протестувати, а не лише ходити у білих пальто та з повітряними кульками, як це робив. Ні, ну тут я погоджуюсь, пане Олеже, що там фото батальйона було менше, ніж там на мітингах у Москві і в Пітері, коли, ну, ми бачимо, це 10 русських мітингів із 10, одного там якогось активіста тягнуть 15 ОМОНовців, 48 людей довкола знімають все і фіксують, ніхто нікого не відбиває, все, поохали-поохали, ой, там слідчого несуть, побігли фотографувати. Тут була якась трошки інша ситуація, і чи це говорить про те, що, можливо, ну, ми ще не розгадали там тригери, які можуть росіян підняти трошки, і, можливо, це якісь там локальні історії і локальні лідери, бо цього ж хлопчину в Башкортостані, його ж закрили за якимись абсолютно надуманими там образливими фразами, які навіть і не переклали то толком. Його фактично закрили про те, що він підняв ті гасла, які вирують всередині цього суспільства. Гасла про національну свідомість. І тому вони так перелякалися. Якщо він сказав умовно там за якісь демократичні цінності, скоріш за все, його ніхто б не чіпляв, йому дали там адмінштраф якийсь, і жодним інакшим чином на це не реагували, бо вони не бачать в цьому загрозу. А от такі національні прояви, прояви на відокремленні, вони дуже лякають московську метрополію. Дуже лякають і влади, бо вони розуміють, вони ж беруть дослідження, соцопитування. І там вони бачать, що ця ідея всередині суспільства, вона існує. От як зараз в цьому відео. Вона існує, більше того, вона зростає. Зростає кожним разом, з кожним днем. І відповідно, що далі буде відбуватися? Вони це не погасили жодним чином. Це будуть додаткові прояви. І вона закінчиться тим, що рано чи пізно на цих мітингах проллється кров. А вона налякає росіян? Ну, я маю на увазі, там, ну, ми судимо по собі, так, у нас люди вийшли на Революцію Гідності після того, як побили студентів, і вийшли фактично проти міліцейського свавілля, от це нас збудило як суспільство. А росіян ця кров лякає взагалі? Чи вони, ну, побили, господи, посадили там в автозак і все, завтра вийде? Чи не вийде? Там буде наступним чином, як проллється кров, буде одне гасло.
От подивіться, що росіяни б'ють наших. Вони вбивають башкири, вони вбивають татар. Нам потрібно чинити спротив. Що чинити спротив, захищати в тому числі свою молодь, своїх дітей, свої сім'ї. Тобто це буде виглядати, чужі б'ють наших. І відповідно повстане весь регіон. А достатньо буде, щоб повстати двом регіонам, щоб вона розвалилася і розсипалася. Ну а відповідно, наше завдання України, по-перше, бути до цього готовим, а по-друге, надавати всю необхідну можливість і допомогу, і ресурси для отаких от Фаїлів Алсинов, які присутні на цих теренах. Алсинових, Ройзманів, Фургалів немає значення. Ми повинні готові їх підтримати для того, щоб вони розвалили це утворення зсередини. І вже зараз розуміти, що ми далі будемо робити з цими територіями після її розвалу, які відносини будемо встановлювати, які угоди укладати. Більше того, ми повинні, як свого часу Польща адвокатувала Україну в Європейському Союзі, ми повинні бути готові до того, що Київ повинен бути адвокатувати ці території з нашими західними партнерами. Ми повинні бути основною базою, навколо якої повинні ґрунтуватися отакі лідери і ґрунтуватися отакі майбутні держави. Та ми ж, пане Олеже, з вами з дитинства за БНР, БРНР і інші НР із колишніх поневолених народів Російської Федерації. А я ще хотіла запитати за рух дружин і матерів солдатів. А я бачила публікацію про жіночку цю Марію Андрієву, її там Таймс британський навіть розмістив на першу шпальту про поверніть наших чоловіків додому, там досить цієї війни. Чи вони мають вагу всередині російського суспільства, чи от вони, ну, Захід їх любить, ну, там є ще оця от тяглість до російської лібералів. Чи мають вони вагу всередині РФ? Вагу вони жодної не мають. Але якщо в якийсь момент оці от прояви або мітинги дружин, дочок та сестер отримує по голові, ну, кийками по голові, і якщо це побачать їхні рідні, якщо це побачать представники їх національності, що їх жінок б'ють, от тоді це може взірватися, підірватися. Але так само воно буде підірвано основним закликом геть від Москви за нашу національну державу, нашу національний суверенітет. Бо це те, що їх об'єднує, це єдине, що об'єднує людей. Об'єднує культура, мова і своє суспільство, всі інші чужі. Ніщо інше їх не зможе підбурити на такий прояв. Тільки національна свідомість. Як воно буде виглядати? Через те, що б'ють їх жінок або дітей. Або через те, що зухвало експлуатують їх землю, або обкрадають їх і не дають грошей, і це зробили до Москви. Немає значення. Основна ідея буде саме це. А передвиборча кампанія, оця от, ну, так звані оці вибори Путіна, перепутіни, які її особливості з огляду на те, що, ну, наприклад, були ці мітинги в Башкортостані, там якийсь ще альтернативний кандидат ніяк не може підписи зібрати, щось там у них не виходить. Які ще особливості цієї кампанії нещасної, господи? Ту інформацію, яку ми зараз отримуємо, десь через місяць дуже можливі вирогідні, що постане питання релігійне. Це дуже важливо. Питання протистояння, знову ж, Російська імперія – це дуже ксенофобська імперія, шовіністична. Вона дещо схожа на гітлерівську Німеччину, коли де були люди першої раси, головної раси, арійці, а всі інші, яких треба гнобити, ну, максимально до концтаборів, там, євреїв, ромів та інші. Там зараз відносини самі такі. Вони повторюють, косплеять фашистську Німеччину. Тобто є русські, а всі інші, невідомо хто, ну, раби, можна сказати так. Але це відноситься в тому числі і до релігії. Бо якщо ми подивимося зріз інформпростору, там вже видно, як є протистояння християн православних з мусульманами. І з кожним днем це все буде нарощуватися, нарощуватися. Вже зараз є прояви окремих релігійних лідерів ісламу про те, що з урахуванням того, що з кожним днем Російська імперія стає все більш мусульманською, відповідно, мусульмани повинні приймати більшу частину участі у життєдіяльності, встановлення правил в Російській імперії. Ну, давайте згадаємо ту ж Чечню, яка живе фактично за своїми особистими з ісламськими законами, до якої там Конституція Російської імперії не має жодного відношення. І можливо так, що десь через місяць, на початку березня,
оці от прояви, які ми бачили в Башкортостані, вони наберуть в тому числі і релігійного спроту. Така собі релігійна війна. Відповідно, референдум за довіру, бо виборами це назвати неможливо, вона набуде дещо більше кривавих обрисів і більш такого ворожнечого середовища. А як вони, здається, ну я просто не можу собі згадати навіть якогось там релігійного конфлікту, навіть з тими ж мусульманами. Ну от є там умовно Кавказ, там свої мусульманські органи і правопорядку, оці так звані, і ну вони ніби їх придушували завжди. Чи це має бути якісь ну там мегасплески? Навіть не знаю, як це уявити. Катерина, вони присутні практично кожного тижня. Подивіться, за 23-й рік скільки було проявів релігійно-ксенофобії у Москві. Коли виступали християни проти умовні москвичі, виступали проти того, що будуються релігійні споруди, мусульманські релігійні споруди у Москві. Там протистояння навіть доходило до крові. Або 2 місяці тому прояв в Дагестані, як мусульмани виходили на злітну смугу в аеропорту проти іудаїзму, проти євреїв. Ну, це хіба не спрояв? І це з кожним днем, з кожним тижнем воно буде нарощуватися і нарощуватися. І так само набирати великих обертів і спрояв, і впливати, в тому числі, і на референдум за новий термін Путіна. А там оці от, ну, якісь інші кандидати, хоч про людське око когось там він не буде ставити? Не має значення, які там кандидати. Нові лідери території в Російській імперії будуть обиратися не за рахунок виборів, вони не працюючі. Там будуть обиратися за рахунок пострілів і зброї. Буде лідером той, хто буде більш агресивний, хто буде більш такий амбіційний і хто готовий боронити свою владу і боротися за владу з використанням зброї. Іншої зміни влади там не передбачається. Ну, тобто, тільки пригожинський варіант, який, ну, там, через безумовно. Те, що інших не буде. А хто... не буде, навіть не потрібно сподіватися. А хто новий Пригожин, чи він ще не виріс? Такі, от, дивіться, ми з вами тиждень тому навіть не чули, що існує такий Фелів Синов. Я чув, бо я маю там відношення з тим же Габасом, він там розповідав про свої структури. Я чув, що такі є, але не розраховував, не знав, яку вагу він має в суспільстві. Як бачите, вагу досить високу, за його словом, люди там тисячі готові ставати його захищати. Таких людей там є. Те, що ми їх не бачимо, не говорить, що їх не існує. От, наприклад, я одразу вам можу сказати кілька. Якщо Ройзман набереться відваги, хоробрості і скаже, давайте виходити і боронити нашу незалежність, давайте виганяти московських парашутистів, ну пів Єкатеринбургу вийде за нього. Він має таку вагу. Інше питання, чи він має хоробрості. Якщо те саме зробить Фургал, так само вийде Хабаровськ. А Фургал – це ж той кримінальний авторитет. Ми зараз з вами не оцінюємо їх моральні якості, от взагалі. От немає, станом на сьогодні це не має значення. Станом на сьогодні має значення, за ким підуть люди. Ну, це вони обирають, за ким іти. Ну, давайте приведемо приклад. 91-й рік, коли Російська імперія, Радянська імперія тоді розсипалася, і фактично на той момент обрали владу або кримінальні елементи, або частина комуністичної системи. Ми можемо по-різному до них відноситись, сказати, що вони погані, вони не ті або не такі. Але все ж таки в якийсь момент вони обрали про свою незалежність. Незважаючи на те, що той же, наприклад, Кравчук у 79-му році навряд чи думав, що він стане президентом незалежної України. Навіть не мріяв про це і не хотів, скоріше за це, але став. Так само і там. Можливо, хтось з кримінальних елементів, як там Биков, наприклад, в Сибіру, в Красноярську може стати президентом Незалежної Сибірської Республіки. Може. Так, у нього руки по локоть в крові. Це вірно, це правда. Але в якийсь момент вони відповідають запиту суспільства і запиту часу. Ну, навіщо нам з цим сперечатися з вами, Катерина? Ні, нам, пане Олеже, все одно, хто розвалить, аби розвалили і сформували нові державні утворення на території колишньої Російської Федерації. Але є,
але їх не потрібно побоюватися, навіть не зважаючи, що свого часу вони там займалися якимись справами. Чому? Бо питання не в тому, хто вони по свідомості. От я завжди привожу приклад Орбан. От Орбан мріє про велику Угорщину. Ми всі це прекрасно пам'ятаємо. Але він її зробити не може. В нього ресурсу не вистачає цього зробити. А коли в тебе не вистачає ресурсу, ти можеш божеволіти від чого хочеш. Це твої особисті проблеми. З іншого боку, Путін, який мріє, який божеволі від своєї імперської ідеї. І наша проблема в тому, що в нього є ресурси для реалізації цієї ідеї. Відповідно, якщо Російська імперія, коли вона розвалюється на декілька незалежних держав, багато незалежних держав, умовно там Сибір, питання в тому, що там може, звісно, бути якийсь там той же Биков, або з'явиться якийсь там абсолютно праворадикальний елемент на чолі. І він може мріяти про будь-що, але в нього буде недостатньо ресурсу для виконання цих мрій. А потім його можна поміняти. Якщо він не буде мати ресурсів, не мати ядерної зброї, ну, світ знаєте, яким чином галумати таку особу. Тому хай буде Биков, хай буде Фургал, це буде краще, ніж те, що ми маємо зараз в Москві. Це, правда, тільки за розвал РФ. Дякую дуже, пане Олеже, за роз'яснення. Олег Дунда був з нами, народний депутат від фракції «Слуга народу».